У волонтерському центрі фундація «Калина», що у Волочиську, відрання кипить робота. Одні волонтерки плетуть сітки, інші роблять сухі сніданки для військових на передову, розповідає одна із волонтерок Наталія Войтович. З Харкова у Волочиськ переїхала у червні 2022 року. З тих пір волонтерить. Ми робимо сніданки для хлопців на передову. Спочатку ми насипаємо суміш молока сухого, потім додаємо овсянку, потім додаємо родзинки і потім горішки мелені. Внутрішньо переміщеним особам у центрі допомагають з початку повномасштабного вторгнення, розповідає волонтерка Олена Джерелейко. Ми надаємо допомогу внутрішньо переміщеним особам. Така більше в пріоритеті в нас жінки, жінки з дітками, жінки-пенсіонерки. Окрім того, що ми надаємо їм гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів, одягу, там можуть бути предмети гігієни, товарів якоїсь першої необхідності, періодично ми сплановуємо заходи, залучаємо майстринь, залучаємо психологів, тренерів, людей, які можуть допомогти нашим переселенкам відчувати себе як вдома. Щодня із запитом про допомогу воїнам амуніцією звертаються до волонтерського центру, каже волонтерка Тамара Петровська. Ми приймаємо запити як і від військових частин, так і індивідуальні по заявах від військових. Вони бувають різні – від продуктів харчування, засобів гігієни, амуніції, оптики, квадрокоптерів. Інколи навіть ми закупляємо автомобілі. Це дуже великі кошти, ми оголошуємо збори на ці кошти, долучається вся громада, підключаються наші неймовірні діти. Волонтерка показує крайні придбане військове обладнання. Нещодавно ми закупили ось такий прилад, можливо, хто не знає, як виглядає тепловізор. Ось він такий, приблизно це 1100-1500 доларів або євро. Ми закупляємо це в Україні, якщо вони є в наявності, або за кордоном нам привозять перевізники. Окрім сіток, волонтерки плетуть маскувальні костюми. Це осінь і весна. Колір такий трошки сухої трави, трошки зелений. Це ми такі плели зимою. До волонтерського центру також звертаються військові та їхні сім'ї за психологічною підтримкою. Щоб її надати, розповідає волонтерка Леся Коваль, пройшла психологічні курси. Навчання я проходила в Острозькій академії, в місті Рівному були ми і в місті Острозі. Навчання нас проходило по підтримки ветеранів та ветеранок у майбутньому, так як ми вже розуміємо наразі другий рік волонтерства, що ми є країна ветеранів, що нас чекає в майбутньому. Волонтерський центр відчинив свої двері у квітні 2022 року. Працює донині, говорить його засновниця Аліна Коваль. Ми працюємо, це працею назвати складно, тому що це волонтерська діяльність. Ніхто тут не працевлаштований, усі намагаються робити свій посильний внесок у свій вільний від роботи, від родини, власної час. Така і сталий наш кістяк, команда – це 15 дівчат і хлопців, які не розбіглися, не розгубилися за весь цей рік великого вторгнення. Та каже, що зроблять одразу після перемоги. Ці двері волонтерського центру будуть відчинені до самого нашого переможного дня, а після того ми будемо багато святкувати, ми зберемося і поїдемо до нашого Криму на синє море відпочити і мріяти далі про відновлення і розбудову України. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.